17 вересня Україна відзначає День рятівника. Будуть урочисті збори, зранку проведено святкове богослужіння, де було священниками проведено службу в церкві. Зараз ми будемо святкувати. Запрошені представники є делегації з румунської сторони і з Венгрії. Рятувальники показали зразки сучасної техніки та спорядження, яким користуються при виконанні службових завдань. Моя група представляє на цій виставці зразки боєприпасів, які знаходяться на території нашої Закарпатської області, які знаходять люди. І в подальшому ми їх вилучаємо та знешкоджуємо. А також своє обладнання, яким ми працюємо, засоби захисту і автомобіль піротехнічний, на якому ми транспортуємо вибухонебезпечні предмети. Приїхали ми із спорядженням, це засоби евакуювання людей з гор, альпійський возик, ноші. Ну і це обладнання на зимовий період, снігоступи, тому що без них в наших горах ніяк, дуже тяжко. Ну і це все обладнання, вірьовки, ну це все засоби для евакуювання людей. Також продемонстрували новинку в пожежогасінні. Як розповідають її розробники, спеціальна капсула з рідиною, яка не шкодить здоров'ю людини, може за лічені секунди загасити полум'я як у відкритому, так і закритому середовищі. Однієї капсули вистачає для ліквідації полум'я в радіусі 6 кубічних метрів. Тушение пожара, и они могут просто очень свободно выходить. Тушение пожара происходит за счет трех составляющих. Это первое, это то есть так называемое вытеснение кислорода. Если эта капсула, допустим, разбивается в автомобиле, то есть человек не задыхается, она абсолютно безвредна, экологически чистая. То есть остаток кислорода, который остается в закрытом, даже в маленьком закрытом помещении, от 17 до 25%. То есть этого достаточно для того, чтобы человек просто не умер, ничего страшного. Вот. Вторая, значит, вот помимо вытеснения кислорода, это понижение температуры. То есть за счет понижения температуры, естественно, происходит тушение. Після показових виступів присутні перемістились у велику залу обласного музично-драматичного театру, де нагородили найкращих працівників оперативно-рятувальної служби краю. Відбувся святковий концерт.